Ми порозумілись про необхідність проведення зборів учасників майбутньої коаліції. Пропонуємо, Володимир Борисович, скликати такі установчі збори на 12-ту годину. До речі, ми вітаємо рішення фракції «Батьківщина» повернутись і виконувати програму Міжнародного валютного фонду. Вважаємо, що це свідчення підтримки програми дій нинішнього уряду і підтримки наступного уряду в кроках реформ, узгоджених з Міжнародним валютним фондом та міжнародними фінансовими організаціями. Давайте врешті-решт перегорнемо цю кризову сторінку, зробимо висновки і нарешті почнемо працювати для нашої України. Слава Україні!